звати мене Вінтер Анатолійович. От, народився та проживав фактично все життя в Кременчуці. Потім була строкова служба, на яку дуже бажав потрапити, тому що я був, у мене батько міліціонером був. От, і сам думав по тим стопам піти або військовим, завжди хотілося, взагалі хотілося носити форму. От, після строкової служби вступив до вищого навчального закладу МНС в Харкові на заочне відділення. От, і працював в нашій, на той момент це була 12-та частина Державної пожежної служби рятівником до 2010 року. Коли почалась в 2014 році заворушення, не скажу, що прям пішов добробат, але так пішов, записався в наш військкомат. Це зараз не ТЦК, тоді був військкоматом. От, так, не добровольцем, але на своєчасне, коли потрібно було, викликали. Так потрапив на третю волну мобілізації. Потім, 14-15 рік, я пробувши на посаді солдата, старшого солдата, пропонували піти на контракт, але на той момент я ще не був готовий, тому що була маленька дитина. От, і якось вагався. Але потім, після демобілізації, слава Богу, пройшло, скажімо так, без конкретних таких видимів. Тобто контузії це таке, скажу, 14-15 років на це ніхто не звертав уваги. От. А таких от конкретних поранень не було, то повернувся додому, але жага того, що все одно, от я вже там побув, і те, що кажуть, знаєте, я сам довго не вірив, що таке є ПТРС, от, але він все-таки є, і тебе туди тягне не тому, що ти хочеш там вбивати, а тому, що ти бачиш, як воно може бути. І я вже коли йшов на контрактну службу, йшов з конкретною ціллю стати офіцером, тому що я бачив зовсім по-іншому, як можна вести себе з особовим складом, як їм можна ставити задачі, як їм можна це розтолкувати. Дебальцево – це те, що конкретно, в самому Дебальцево, у мене підрозділ був рота снайперів. От, у нас були специфічні завдання, і ми неодноразово в це Дебальцево заходили-виходили для того, щоб вивести невеликими групами особові склади тих підрозділів, які потрапили в той котел. Тоді були втрати у нас і з товаришів один. У мене дуже добрий товариш. Так вийшло, що мене на одне наші групи замінили. Той, куди мав я йти, пішла його пара. Ну і там він загинув. От. І, в принципі, я кажу, Коля мене вже неодноразово виручав, як мій янголохоронець. Кожен раз я чомусь його згадую, тому що десь пересікається, десь він мене береже, скажімо так. То це перша втрата, це була моя теж з побратимів, які, з тим, яким я дуже міцно спілкувався. І, в принципі, з нашої роти, зі 100 чоловік, це єдиний був загиблий. От, так намагались бути максимально обережні. От, після демобілізації, так, я повернувся додому, скажу ще раз, повторюсь. І після цього, в 2017 році, в січні місяці, підписав контракт. Я ж кажу, що я вже осмислено, з чіткою позицією того, що я хочу стати офіцером. В 18-му році, так, 18-му році, я вже отримав посаду командира взводу снайперів. Наш підрозділ завжди кидав на контрснайперську боротьбу. От, а ми тільки приїхали з чергової задачі, і це було 17 лютого. Завжди у нас там тиждень-півтора було потім відпочинку, тобто відновлення, скажімо так. Але буквально на слідуючий день дзвонить. На той час це був заступник командуючого операції Об'єднаних сил, бригадний генерал Драпатий. Каже, через дві години в повному складі бути під Новоайдаром.
і ми заїхали в Щастя. То перші 3 дні ми були на самотеці. Ми зустріли в Щастя. Розуміння того, що так буде, ми не думали, що буде прям повномасштабно з усіх сторін. Після цього ми пройшли, нас кинули на запорізький напрямок, але потім з запорізького напрямку нас витіснили аж до Гуляйполя. В Гуляйполі ми вже вибили їх і там вже почали закріплятися. Потім нас з Гуляйполя перекинули на Попасну, а після Попасної, десь в березні місяці, нас перекинули на Херсонський напрямок. І ми з того часу працювали на Херсонському напрямку. Я працював вже фактично до першого поранення, там не було. Там буквально за 2 тижні відновився. І до другого поранення, яке вже для якого мене вже списали. Перше це було таке в засідку попав. Бо я сам їздив частенько, то мені просто кульове в ногу прийшло, то я там швидко відновився. А друге коригував за допомогою безпілотника, коригував свою групу. На той час я вже був командиром розвідроти, коригував своїх хлопців, вони відробили на відході, почався мінометний обстріл. Перша міна десь ляпнулася рядом, розірвала бронік, а друга вже відповіла всіх чудес, що вони, було те, що критично це було поранення черевної порожнини, як тоді сказали, м'яких тканей. По факту це було видалення кількості внутрішніх органів. І зараз дуже так скажу. Це, як мені сказали, краще б тобі відірвали якусь кінцівку, одну чи дві, бо там можна замінити якимось протезом. А підшлункову слизінку, печінку по кілька метрів в кишок ніхто тобі не відновить. Першу допомогу, що при другому пораненні, дякую моїм інструкторам з медицини, надавав сам собі. Мій один з взводників, він підскочив на машині, то я вже наложив собі бойна була, кровотрата, я вже був в турнікетах, я був вже з мокрою пов'язкою, єдине, що я знеболюваний, не колов, тому що розумів, що я в кульону знеболюваний, то я розслаблюсь і просто, можу стати свідомість або розслаблюсь і просто мене ніхто не знайде. То він підскочив, сів і потрошку ми їхали. І перше, що я отримав, мені один ноутбук, другий ноутбук, воно не допомагало від тої болі. І вже тільки коли мені вкололи морфін, то я, як зараз пам'ятаю, кажу, побачимось, і я відплив. Тоді мене одразу привезли, є там таке місто Зеленодольськ, під Приморовом, це Дніпропетровська область. Там не прийняли, тому що, сказали, безполезно. Але дякую відсюдному, що він, по-перше, згодився на пряме переливання крові. Бо в нього така рідка, як і в мене, третій мінус, бо втрата крові була більше 80%. І вже в Кривому Розі є там друга міська лікарня, так називаємо, в Просторі Тисячка. Вона здоровезна. Там більше
по-моєму, 12-14 годин мені робили операцію. Дякую велике, що тоді я фамілію не знаю до сих пір, але ну, прізвище. А мій тьоска теж Тарас, він з жінкою мою спілкувався, що він не опустив руки і скажімо так, сказав, я буду боротися. Він каже, бореться, хватається за кожен. От все ми втрачаємо, бачимо, вже все, пульс немає, нічого, крововтрата, все, ну, уходить. Потім каже, раз, включився опять. Каже, ні, його не можна пускати, якщо він бореться так, то буде, наче би йому боротися. Вони мене стабілізували. Тоді, звісно, я так зрозумів, що там дуже багато кого було піднято. Мене бортом перекинули в Шалімова, це в Києві. І там вже мені робили всі послідчі операції. Там я вже прийшов до тями. Ну і потрошку. Це 2,5 місяці реанімації. Це усвідомлення того, що ти тільки на... Ну, в мене живлення було тільки через пакетик спортпіт. Це було в мене 49-45 кілограм. От маси. Ну і плюс, я ж кажу, дуже важко через те, що ти постійно під наркотиками. Тому що, аби їх убрали, то просто больовий шок і сказали, що ти не зміг би. Важко було, звісно, дивитись, коли вони підходять, ти розумієш, що тобі ну, далеко не краще. От, і дивишся на лікарів, і вони друг на друга, і ти розумієш, що вони знають, що з тобою далі робити, і як воно далі буде. Тоді починають опускатися руки. Рідні, сім'я, діти, постійна їхня підтримка. Мабуть, за те, що мої хлопці всі живі. Поки я був командиром підрозділу, я цим завжди пишався і пишатись буду, в мене не було жодного навіть 300. Єдиний тривожник це був я. От. І мабуть за те, що це не мої нагороди, це їхні нагороди. Зараз живу, намагаюся вижити. Ну як вам сказати, зараз, от в даний момент я ще не став на... не пройшов до кінця МСЕК і не отримав інвалідність, то зараз займаюся сугубо бюрократією, питаюсь якось хоча б отримати статус пенсіонера, щоб потім розуміти, є куди і як піти. Ну, тобто, або в цивільне життя, або до армії. От. Але зараз, поки я не оформлю, бо я зараз, виходить, вже і не воєнний, і ще не пенсіонер. І якось на пташиних правах жити важкувато. Я не скажу, що це держава або ще хтось винуватий. Часто це винувати ну, стан здоров'я, тому що все ти записався до лікаря, щоб пройти його, ти все от вечора готовий, зранку раз ти не можеш, тому що, по-перше, не всі осколки були, ну, з мене дістали, і десь внутрішня кровотеча частенько відкривається, і просто тебе немає сил стати. Що в моїх силах, це я зараз з прошлого року займаюся зборами, хлопцям постійно щось треба. От. І це не тому, що там держава не видає, вони, але вони його не видають. Дуже багато специфічних приладів. Дітям? Звісно, що мирного неба. Мирного неба, здоров'я. А що ще можна побажати? Я думаю, що на даний момент це бажання 95% всіх українців. Хочу, щоб діти ходили до школи. Хочу, щоб я відпустив його в парк. І він там гуляв, і я не переживав, що десь щось ляпне там десь неподалечку.